Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Інформаційний випуск новин за 20 квітня готовий до вашої уваги. Мене звуть Яна Шершун і наступні 30 хвилин говоримо про таке. Смерть породілі. Вимагають справедливості. Екокатастрофа, проблеми, сміття. Гідрологічна родзинка, прихований водоспад. І ще раз про реформу. Конференція сімейних лікарів у пошуках роботи. Ярмарок вакансій. Вимагають справедливості родичі породілі, що минулого року померла у пологовому відділенні Хуцької районної лікарні, навідались у медзаклад, щоб з'ясувати, чому лікар, якого обвинувачують у смерті породілі, внаслідок чого сиротами залишилось троє малолітніх дітей, продовжує лікарську практику. Детальніше про подію розкажуть мої колеги. Така щаслива йшла рожати, така все говорила, що йде сестричку купити своїм дітям. Щаслива йшла, не хворіла, ну щаслива йшла така, коли очі закрию, все її вижу на сходах, яка йшла. Привезли ми її в труну. Діточка тепер ізо мною. Негодна я говорю. Важко, мені вже 64 роки. Най мені повернуть невістку. Потерпілі у пошуках справедливості прийшли в лікарню, аби з'ясувати, чому лікар, якого обвинувачують у вчиненні злочину, досі веде лікарську практику. Сама ситуація, сама смерть породілі Довганич відбулася 28 червня 2017 року. Ну, з того часу розпочато досудове розслідування по даному факту, по факту смерті породілі, за статтею 140 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто ненадання або неналежне надання медичним працівником, неналежне виконання своїх обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Смерть породілі наступила через велику втрату крові вже після пологів і навіть хірургічне втручання медиків опісля не змогло врятувати життя 30-річної жінки. Потерпілі стверджують, що та, коли народила, залишилась без нагляду лікарів на тривалий час. Так не лишається на 5 хвилин, а не на 40 хвилин. Все, я лише хочу, де він був 40 минут, щоб жінка так істекла кров. По даній справі було проведено ряд експертиз судово-медичних. Остання була судово-медична експертиза комісійна, проводило Львівське обласне бюро судово-медичних експертиз. І на підставі після проведення даної експертизи лікарю без ручки Олександру Миколаївичу було оголошено підозру про вчинення ним кримінального правопорушення. Після цього слідчий за погодженням з прокурором Хуцької місцевої прокуратури заявив клопотання по відстороненню від посади, від виконання своїх обов'язок на час досудового розслідування та на час розгляду справи судом. Однак ухвалою слідчого судді Хуцького районного суду у задоволенні клопотання було відмовлено. Правозахисник додає, що відсторонення лікаря, який приймав пологи від займаної посади, рекомендувала й тимчасово створена в лікарні комісія, яка свого часу вела службове розслідування летального випадку. Однак дотепер підозрюваний, а наразі й обвинувачений, адже обвинувальний акт, вже скерований до Хуцького райсуду, продовжує працювати у пологовому будинку. На сьогодні люди не розуміють, чому так сталося, чому він до цього часу працює, хоча б не відсторонений на час судового провадження, доки розглянеться дана справа у Хуцькому районному суді. І хоча кодексом законів про працю, зокрема статтею 46, передбачено таке право у керівника закладу відсторонити працівника на час досудового розслідування. Лікар на волі, справа в суді, тим часом новонароджена донька та ще двоє її сестер напівсироти. Чоловік та батько досі не може прийти до тями, адже на його руках троє дітей і ростуть вони без матері. Так вийшло, що син остався в 32 роки вдовець, а діти без мами. А він ходить по всьому світі. Аби розставити крапки над «і», потерпілі гуртом прийшли до лікарні всього з одним питанням. Ми б хотіли знати, чого до цього часу людина, яка обвинувачується у кримінальному правопорушенні, яка допустила смерть породілі Довганич, ще працює. По чинному законодавству відсторонити від роботи людину можемо керівництво нашої лікарні, безпосередньо головний лікар, лише за поданням прокурора або рішенням суду. Так пише чинне законодавство. По рішенню комісії відсторонити людину від роботи ми на законодавчому рівні не маємо права.
Прибуде рішення суду, тоді його відсторонять від роботи. Перевести на іншу роботу у нас немає його куди переводити. По законодавству його можна було перевести на один місяць на іншу роботу. Йому пропонувалося на рівні обласної державної адміністрації, коли був розбор в ЖУРОЗі, в департаменті охорони здоров'я, добровільно написати заяву і прийти на роботу в жіночу консультацію. Він від того відмовився. Йому пропонувалося тут, коли був розбор, написати заяву і перейти звідси в Вінниці Гроту, прийти в жіночу консультацію, щоб там відпрацювати. Не лишилася людина, яка має 3 дітей без роботи. Він від того відмовився. Якихось інших важелів впливу ми на нього не можемо. Що дітей? У нього троє, тобто, у нього троє дітей, а ті, що от троє дітей залишилися без матері. Чого без матері? Дитина 40 хвилин. Де він був? Ви скажіть цій дитині, що на руках. Поясніть дітям. Тут є ще одна дитина. Поясніть її. Де тот лікар був? Добре, у вас поясні. Є претензії? Є. Є. Скажіть. Керівництва немає, тому що я головний лікар. Я заступник головного лікаря. Чого тіче? Чого тіче? Усі стали по умниру. Які лікарі? У вас це стала така біда. Слухай, тут прийшли до мене група агресивно настроєних людей, родичів породілі, які би хотіли з вами зустрітися, переговорити. Потерпілі не стримували емоцій, були агресивно налаштованими. З однієї простої причини вони втратили близьку людину. Я розумію, що сталося горе, що сталася трагедія в сім'ї. Була особливо зі сторони бабки і батька виражена агресія. Грозилися, що вони не будуть його допускати до роботи, що вони його будуть ловити. Ну, є законодавство чинне, справа знаходиться в суді, є розстеження. Яке винесе рішення суд, в кінці кінців він визначає. Як може бути у всій Україні така несправедливість? Чого? Відповідь на питання вони отримали, однак вона їх не задовільнила. Резонанс у пологовому матиме продовження. Відтепер для зарахування дитини до дитячого садочка або школи потрібно надавати медичну довідку форми номер 086-1О. Вона містить інформацію про результати медичного огляду та рекомендації щодо занять фізкультурою. Про це повідомили у прес-центрі Міністерства освіти і науки України, посилаючись на відповідне роз'яснення МОЗ. Як пояснюють у повідомленні, запит виник у зв'язку зі скасуванням Міністерством охорони здоров'я форми первинної облікової документації «Медична картка дитини» для дошкільного та загального освітнього навчальних закладів форма номер 026О. Замість неї для зарахування до шкіл залишили довідку форми номер 086-1О. Однак залишилося неврегульованим питанням, яку довідку потрібно подавати для зарахування до дитсадків. За рішенням Міністерства освіти і науки, ця ж довідка форми номер 086-1О поширюватиметься і на дошкільні заклади. Окремо у роз'ясненні йдеться про те, що під час зарахування дитини до дитсадка батьки також мають подавати довідку форми 063О – картка профілактичних щеплень. В Ужгороді пройшла міжнародна науково-практична конференція «Актуальні питання надання медичної допомоги на засадах первинно-медико-санітарної допомоги». 2 дні лікарі обговорювали актуальні питання сімейної медицини. До конференції долучилися також закордонні колеги. Як працює сімейна медицина в інших країнах та про старт реформи у нас – дивіться у сюжеті. Міжнародну конференцію цього року присвятили надзвичайно важливому питанню – медичній реформі. З 2 квітня кожен українець повинен обрати сімейного лікаря та підписати з ним декларацію. За словами Івана Чопая, віце-президента Асоціації сімейних лікарів України, конференція допоможе лікарям розібратися у низці питань, одне з яких – фінансове. Це дійсно особливо, вона в ногу з цим часом і з тою важкою реформою. Бо, як казав колись Конфуцій, не дай Боже жити в період реформ. А тут воно прийдеться жити досить довго, тому що почалося з первинної ланки. Тому що, ви знаєте, не всі розуміють цю реформу. 370 гривень, всі чомусь рахують величезні зарплати сімейного лікаря. Але ми чулимо сьогодні і ми наголошуємо, 370 – це дуже мало. Це лише ця частина грошей, яку виділяє держава на кожного громадянина. Ми сьогодні чули нашого сімейного лікаря з Голландії, який каже, у Голландії, крім того, що держава платить, кожен житель Голландії платить по 100 євро в місяць. І є люди, які прожили з 18 років до 60, до 80, вони кажуть, чекайте, я заплатив 100 тисяч євро,
але я не хворів. Але тут треба чітко розуміти, що система правильна. Іван Чупай додає, що лікарям в першу чергу потрібно зрозуміти, яку модель реформи вивела Україна. Адже фінанси – це не єдине питання. Ми повинні зробити таку модель українську, де не фінанси, а ця система, яка забезпечує комплаєнс, тобто нормальну якість життя, тривале якість життя, і, ну, звичайно, фінанси певну роль грають. Але вони не вирішальні. На конференцію приїхали лікарі з усієї України, а також з-за кордону – Словаччини, Польщі, Канади, Голландії та Австралії. Більше 10 років вже працює в Канаді Тетяна Базименник. Сімейна медицина в Канаді, вона фінансується державою, тобто повністю є безкоштовно, за винятком деяких послуг медичних. Наприклад, в самій провінції Онтаріо безкоштовно являється все, окрім стоматологічних послуг, косметичної хірургії, наприклад, окуляри, лінзи. Це все повинен пацієнт оплачувати за рахунок частної страховки або за свій кошт. А також альтернативна медицина. Це і остеопатія, це і масажна терапія, це і фізіотерапія, і голкотерапія, і деякі інші види реабілітації. Щоб змінити медицину на краще в Україні, потрібен час, каже лікар, та й без зусиль це неможливо. Я думаю, що трошечки важко буде проходити. Я думаю, що для цього потрібна фінансова база. Я думаю, що податкова система повинна бути більш вдосконалена. Я так вважаю, але я в політиці мало розбираюся, тому я не знаю. Але наскільки я тепер бачу, що дуже багато сімейних лікарів не розуміють, що стається, тому що у нас абсолютно друга система була. Сьогодні у нас сімейний лікар, він має дуже багато всяких можливостей і всякої інформації, яка приходить до нього. І нам треба розібратися в потоку цієї інформації. Для того, щоб розібратися в ній, у кожного сімейного лікаря, якщо він справжній науковець і фахівець, він буде завжди думати про те, і сумніватися в чомусь, що призначити, що не призначити, чи цей препарат підходить для пацієнта, чи ні. І, звичайно, в цьому йому допомагає доказова медицина. Лікарі шукають методи та намагаються полегшити впровадження реформи для українців. Тут трошки ми хотіли розділити три речі. Перше, що має робити громадянин, житель України, що має робити лікар зараз для того, щоб швидко пройти цю реформу. Учасники конференції сподіваються, що досвід закордонних колег та професіоналізм наших лікарів у підсумку дасть свої плоди та допоможе впровадження медичної реформи. На Закарпатті розкрито всі 12 умисних убивств і замахів, а також всі зґвалтування, що сталися з початку року. Таку інформацію оприлюднили на сайті Національної поліції. Крім того, правоохоронцям вдалося посилити роботу у виявленні фактів наркозлочинності та знизити кількість злочинів, вчинених неповнолітніми. У порівнянні з минулим роком в області знизилась кількість розбійних нападів – 4 проти 12. Усі ці злочини розкрито, особам повідомлено про підозру. Також зменшилася кількість грабежів. Цьогоріч вкрай скоєно 41 злочин цієї категорії проти 64 торік. У Києві націоналісти попросили закарпатських ромів звільнити вокзал і Лису Гору. Вже майже тиждень роми отаборилися на вокзалі і створили просто нестерпні умови для пасажирів та співробітників вокзалу. При цьому поліція ніяк не реагувала. І ось вчора члени однієї з націоналістичних організацій за наслідком бездіяльності поліції вжили власних заходів у цьому контексті. Змусили їх за собою прибрати, не палити та не вживати алкогольні напої у громадських місцях. Також навідалися націоналісти спільно з муніципальним вартою та представниками РДА Голосієва на Лису Гору, де також вимагали звільнити парк. У Верховній Раді зареєстрований законопроект під номером 7220. Він стосується братів наших менших і є ще одним кроком на зустріч гуманному ставленню до них. Передусім, там зазначається про обов'язкову реєстрацію тварин та їхнє чіпування. Також окремим пунктом йдеться про заборону розведення безпородних тварин, тобто обов'язкову стерилізацію. Порушення цього пункту – штраф до 20 тисяч гривень. Також документ передбачає заборону на знищення бездомних тварин. А якщо господарю захочеться викинути свою тварину на вулицю, то не вийде. Потрібно буде передати до спеціального притулку, інакше штраф. Також штрафуватимуть власників тварин, якщо вони за ними не прибирають. Сума від 850 до 1700 гривень.
Сміття – проблема номер один для села Колочава та й усієї Міжгірщини. Адже на території Національного природного парку Синевир, який охоплює кілька населених пунктів району, облаштовувати сміттєзвалище заборонено законом. Люди викидають відходи у річку, в ліс, у канави, прямо там, де живуть. Крім екологічних проблем, це ще й неестетично і відлякує туристів. Що робити з купами непотребу в туристичній родзинці Міжгірщини, дізнавалася Ірина Ковальчук. Пластянки, скляні пляшки, поліетиленова плівка, різний непотріб – на берегах річок, у канавах, прямо біля будинків. Таку картину можна побачити у селі Колочава, що на Міжгірщині. Ну, баків нема, оце ж відкидають туди, оце, в ту сторону. То як, то чи море, то й вивозити. Я, наприклад, маю вдома мішки собі, мішки забрав і пішов. Так. Сам он йдуть. Уже біля хати вибували. Як прийнято було з давніх давен, то всі викидали в річку. Як говорили наші дідо, баба, річка понесе. Але є рештки, які фактично не піддаються чому ж, чи спалюванню, чи десь якоїсь утилізації, то люди шукають собі місця, де такі місця, де звалище і самовільно створюють такі, як казати, місця, звозять то і, ну, є велика проблема, адже багато туристів, для них це незвично, особливо люди, які приїжджають з кордону, для них це дико. Крім того, що стихійні сміттєзвалища неестетичні, відлякують туристів, це ще й загроза навколишньому середовищу, що веде до екологічних проблем. Адже село Колочава – родзинка туристичної Міжгірщини у самому серці Національного природного парку Синевир. Закон України прописує нам так, що робити якби сміттєзвалище на території Національного парку заборонено законодавством, і є в нас така проблема, що його, якщо вивозити, то його за межі потрібно вивозити Національного парку. Сміттєзвалище на території заповідника заборонено. Що робити? За 25 кілометрів має бути вивіз сміття. Нам треба, як мінімум, в Драгову сміття возити. Хто нас таке хороше туди прийме? Питання стоїть. Тобто тут болюча тема в тому, що це в високогірних районах не налагоджено централізований вивіз сміття, його утилізацію і так далі, і тому подібне. Це є протестом людей, вже кидають куди хочуть, бо так є. Розглядаємо як протест і розглядаємо ще плюс і менталітет. Сільський голова каже, раніше пластянки збирали та утилізовували в населеному пункті. Поставили нам прес, який розташували ми у парку. Там сортували, пресували і вже забирали люди готову продукцію. Та в тому році за зиму преси трошечки поламалися. А поки обладнання не полагодять, борються з порушниками екобалансу природи за допомогою штрафів. А це мінімум 1350 гривень. Так, того року складено 39 актів. А цього поки що жодного. Варто додати, стихійні сміттєзвалища не тільки у селі Колочава і не тільки на Міжгірщини. Непотріб можна побачити всюди на Закарпатті та й в Україні. Може, проблема все-таки в людях? Цими днями було розпочато поточний середній ремонт автомобільної дороги Київ-Чоп. Напливи утворюються внаслідок перевантаження великовагового транспорту, утворюються горби та тріщини дорожнього полотна. Виявлено 3 місця критично важливих ділянок між Чопом та Ужгородом, зазначили дорожники. Слід відмітити, що ремонтні роботи на цій ділянці будуть тривати без вихідних, тобто і в суботу та неділю включно. Відремонтують шляхи в центрі села Сюрти на славнозвісному повороті, який є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. Про це свідчить фото транспортного огородження. На Закарпатті покарали дорожників, які під час ремонту викидували асфальт у поле. Під час ремонту автодороги поблизу села Оросієво жителями району було зафільмовано цей факт, а саме викидання асфальту у поле. Зважаючи на обурення жителів району та користувачів соцмережі Facebook, голова Берегівської РДА Іштван Петрушка мав зустріч із керівником філії ДП «Мукачівський райавтодор». Галина Микета доповіла голові райдержадміністрації, що працівників райавтодору притягнено до відповідальності за неналежне виконання обов'язків.
Міністр інфраструктури України Володимир Омелян хоче, щоб для більшості українців за 2-3 роки авіапереліт став доступним, а літак – зручним і безпечним засобом пересування всередині країни та за кордоном. Про це повідомляється на сайті Міністерства інфраструктури України. Також зазначається, що у січні-березні 2018 року кількість рейсів українських авіакомпаній зросла у порівнянні з відповідним періодом минулого року – приблизно на 13%, а міжнародних – на 12,5%. Потік пасажирів через аеропорти України збільшився приблизно на 22%, у міжнародному сполученні – на 23%. Українське громадянство стало більш цінним. Україна зайняла 80-те місце у рейтингу найбільш привабливих громадянств. Такий ріст цінності вітчизняного громадянства допоміг піднятись Україні аж на 19 позицій вище у порівнянні з минулим роком. Дослідники вважають, що Грузія та Україна стали країнами, де за рік ріст цінності громадянства був найбільш помітним. Вони піднялись у рейтингу на 20 і 19 пунктів. Відповідно, головна причина – отримання безвізового доступу в країни Шенгенської зони. Країни, які перебувають у топ-10 найбільш привабливих громадянств, практично не змінились. Це Ісландія, Данія, Нідерланди, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Італія, Ірландія, Швейцарія, Австрія. Єдина зміна – Ірландія замінила в десятці лідерів Іспанію, яка змістилась на 11-ту позицію. В Ужгороді ламають сакури. Окрім гарних селфі на фоні квітуючих екзотів в Ужгороді, виходять і такі нефотогенічні ситуації. Наразі невідомо, хто і коли зламав дерево, та в мережі вже обурені таким вчинком із одним із символів Ужгорода. Варто зазначити, що в краї разом із цвітінням сакур започатковано і флешмоб «Сокоти сакури», який влаштували спеціально для нагадування про дбайливе та відповідальне ставлення до дерева. В Ужгороді відбувся черговий ярмарок вакансій під назвою «День кар'єри». Організований Ужгородським міським центром зайнятості, у заході взяло участь більше 30 підприємств, установ та організацій, які шукають необхідні кадри. Відвідувачами ярмарку стали закарпатці, які у пошуках роботи, ужгородські школярі, а також наші журналісти, які розкажуть більше. Весняний ярмарок вакансій «День кар'єри» зустрічав показовими виступами військовослужбовців Державної прикордонної служби, які, використовуючи технічні засоби, показали, як затримують контрабандистів. В такий спосіб наочно демонстрували переваги вступу на контрактну службу прикордонні війська. Вони одні з 33 роботодавців, які долучилися до ярмарку вакансій. Запросив центр зайнятості представити нашу структуру, показати, що у нас є. Ми, в свою чергу, презентуємо Державну прикордонну службу, пропонуємо всім бажаючим військову службу за контрактом в лавах Державної прикордонної служби. Користуючись нагодою, показали показовий виступ нашої мобільної прикордонної застави. Це підприємство, де працює понад 50% працівників з обмеженими можливостями. Але не дивлячись на це, ми маємо цікаві закордонні замовлення і дуже вдало організований виробничий процес. На роботу самих дефіцитних професій. Це у нас професія швачка, тому що ми шиємо. У нас працюють не тільки люди з обмеженими можливостями, але і люди, які вміють шити, які вміють крутити гайки механіки, які знають добре електричне господарство. Є потреба. Зараз люди підходять, багато цікавляться, ну, звичайно, і звільняються, тому що такий період. Ярмарок вакансій вже став традиційним заходом і має на меті особисто познайомити людину, яка в пошуках роботи з потенційним роботодавцем. Основна мета – це, в першу, популяризувати професії в Україні, щоб люди залишалися і працювали, розбудовували нашу державу. Це саме основна мета, тобто профорієнтаційна. Сьогодні в Закарпатській області офіційно зареєстровано близько 5,5 тисяч безробітних. Як наголошує очільник обласного центру зайнятості, хоч цифра і велика, однак, якщо порівнювати її з минулими роками, спостерігається її значне зменшення. На сьогодні таких людей в Закарпатті – це є 5497. Це станом на цей час, коли ми з вами говоримо. Кажімо, роки два тому ця цифра була за 10 тисяч. А кількість тих вакансій, які сьогодні конче потрібно заповнити, в порівнянні з минулим тим роком виросла майже в два рази.
І хоч факт безробіття існує, воно не повністю пов'язане із відсутністю вільних робочих місць. Тут головну роль відіграє попит та пропозиція, зазначає очільник організації роботодавців Закарпаття. Багато фахівців шукають кращої долі за межами України. Саме тому сьогодні необхідно створити всі умови для розвитку економіки, якою є безперечно робочі місця з гідною зарплатою, тим самим зупинивши відтік так званого заробітчанства. Новітні технології, хай-тек, приватний бізнес став розвиватися, стали розвиватися там приватні школи, приватна медицина. Це теж потребує кадрів. А наші кадри закінчують університет, йдуть за кордон. Тепер більше того, вже починають рекрутингові компанії працювати в ПТУ. Вже з наших ПТУ відразу забирати туди. Ну і ще гірше, то що вони пропонують уже нашим учням в школі йти вчитися в їх ПТУ. Тим не менше, присутнім роботодавцям є що запропонувати людям. Сьогодні тільки за офіційними даними центру зайнятості близько 1500 вакантних місць чекають своїх працівників. Днями в Сокирницькій загальноосвітній школі з поглибленим вивченням французької мови нагороджували призерів обласних, всеукраїнських та міжнародних олімпіад. Головну увагу приділили двом учням – Фанті Віталії, переможниці четвертого етапу всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови, та Фрешці Валентину, переможцеві міжнародного фестивалю інженерних наук та технологій «Айфест» у Тунісі. Детальніше у наступному сюжеті. Звичайна сільська школа подарувала нашому краю призерів не лише всеукраїнських олімпіад, а навіть міжнародних. Урочистий захід у Сокирницькій школі присвятили переможниці всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови Фанті Віталії та Фречці Валентину, 16-річному юнаку, який винайшов спосіб, як з опалого листя виробляти папір. Нам треба навчитися цінувати те, що ми маємо, тому що ми маємо нереально великий ресурс, і використати його. Тому ця олімпіада, це перш за все, це не тільки моя заслуга, це заслуга всіх учителів, які мене налаштовували. Вони мене удосконалювали, вказували мені шлях, по якому я маю йти. Десятикласниця Віталія Фанта приділяє французькій мові чимало часу. Завдячує за отримані знання школі та каже, що вчити іноземні мови повинен кожен. Я скажу чесно, що в нашому світі, в нашому сучасному світі це дуже важливо. І це не важливо, це не тільки як французьку розмовляти, треба розмовляти всіма мовами. Тому що де ми йдемо в будь-яку країну, якщо ми не можемо запитати, ми не можемо щось сказати, то мені здається, що ми не такі успішні люди в цьому житті, тому я переконана, що треба вчити. Наставники переможців олімпіад пишаються своїми вихованцями і пригадують, коли помітили потенціал учнів. Пам'ятаю його у 5 класі, оченята горять, урок природознавства, і він мені розказує про те, що він спостерігає зоряне небо вдома в телескоп. І з цього першого моменту я зрозуміла нашого спілкування, що це такий учень, з яким потрібно працювати особливо. І, як бачите, не помилилася. Голова відділу освіти наголосив, цей рік особливий для Хуського району. Адже стількох призерів всеукраїнських та міжнародних олімпіад тут не було більше, ніж 15 років. У нас не було ще такого, з такої ситуації, щоб 5 учасників приймали участь у всеукраїнській олімпіаді, у олімпіадах, і з них 3 зайняли призові місця, і з них, з цих 3, 2 – це учні вашої школи. Я радий за вас. Наголосили на урочистій лінійці, що праця вчителя дуже важка. І що педагоги в цій школі вміють розгледіти талант дітей та розкрити увесь їхній потенціал. Це великий потенціал, великий ресурс вчителів, які мають можливість розвивати безпосередньо ті здібності у дітей, які безпосередньо є у присутніх тут учнів. Підсумовуючи урочистий захід, наголосили, що Закарпаття має безліч талановитих та обдарованих людей. І вони мають прославляти нашу країну на світовому рівні. Проте ніколи не забувати про батьківщину. Не хотіло бися, щоб самих-самих найкращих Україна втрачала, і щоб ці самі найкращі покидали її в пошуках кращого життя за кордоном. Тому, Валентин, до Америки треба дійти, але обов'язково повернутися до нас на Україну. Своєю красою він вразить кожного. На Тячівщині є унікальний природний об'єкт – водоспад Вишоватий, побачити який вдається не завжди. Справа в тому, що влітку він пересихає. Однак тим, кому щастить помилуватися водограєм, коли він повноводний, позитивні враження забезпечені. Нашим журналістам вдалося зафіксувати це диво природи, тож як виглядає маловідома родзинка Тячівщини – дивіться далі. Дівочі сльози – так ще називають водоспади, що стікають з високих скель не суцільним потоком, а у вигляді ланцюжків крапель. Якщо більшість закарпатських водограїв – бурхливі та стрімкі, цей спокійний та повільний, однак не менш дивовижний.
Невеличкі струмочки, спадаючі з гори води, трохи нижче, зливаються в один єдиний потік. Якщо подивитись здалеку, складається враження, ніби водоспад сповзає зі скелі. Втім, в період танення снігів тут картина зовсім інша. Вода падає суцільною стіною. За словами місцевих, це дійсно неймовірне видовище. Водоспад вишуватий, прихований в ущелині на околиці села з одноіменною назвою. Вода спадає з висоти майже 30 метрів, хоча за офіційними даними ця цифра дещо менша. Бере початок приблизно 1,5 кілометра від потічків, які вливаються. Саме повноводний цей водопад у весною, коли після таяння сніга, і осінню. Побачити у всій красі цей унікальний природний об'єкт вдається нечасто. У посушливу пору потічки, що живлять водоспад, майже повністю пересихають. Однак і у дощовий період не завжди вдається ним помилуватись. Потік, який утворює водоспад, вже в долині розливається впритул до схилів, з яких, до слова, теж стікає вода. Він збирається, там є рочище, як кажуть, болотище, так називається. Ну, воно з усіх тих стікає у цей потічок і попадає у цей водопад. Коли води, дожді великі, так, то з усіх сторон, з усіх, як кажуть, згору сходить ця вода, і вона попадає в цей водопад. Коли можна, коли не можна навіть прийти. Натовпів туристів наразі тут не побачити, однак цілком можливо, незабаром все зміниться. Адже водоспад по праву вважають ще однією унікальною, хоч поки і маловідомою, родзинкою Закарпаття. Таким повідомленням ми завершуємо інформаційний випуск за 20 квітня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Побути звичаї етногрупи – Лемківська садиба. Все для туризму – рекреаційні пункти. Літо близько, шафрани відцвітають. Ще більше новин ви знайдете на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. А я кажу вам на все добре, залишайтесь з нами.